Сьогодні будемо готувати мариновані огірочки з кетчупом чилі під залізні кришки для зими. Густкі, в міру гострі. І готуються просто, без стерилізації продукту в каструлі. Починаємо готувати. Для цього рецепту нам потрібно огірочки невеличкого розміру, сантиметрів 5-7 десь приблизно, сіль, цукор, лавровий лист, перець чорний горошком, кетчуп чилі, оцет, 4 півлітрові банки, завчасно простерилізовані залізними кришками. Огірочків нам знадобиться приблизно 1 кг 200 грам. Починаємо готувати. Огірочки вже попередньо промиті. В воді в холодній простояли 2 години. Зрізала в них хвостики ось так. Буду наповнювати банками. Огірочки потрібно щільненько розікласти в банки. На дно баночки кладу перець горошком та лавровий лист. Потім складаю огірочки. Ось так банки наповнила огірочками нашими. Додала спеції. Баночки повністю наповнили ми огірочками. Тепер готуємо розсіл. В пів літра води додаю пів склянки цукру, 1 столова ложка з гіркою солі кам'яної, 150 грам кетчупу чилі. Розмішуємо і хай гарненько закипить. Кетчупу чилі ми додаємо за смаком. Я додала 150 грам. Хто любить ще більш гостре, можна додати ще за смаком. Розсіл закипів, заливаю гарячим розсолом. Потихеньку, потрішечки в кожну баночку, щоб баночки не тріснули. Лью на центр банки на огірочок, щоб не на стінки посуду. Залила розсолом, прикрила кришечками і хай постоїть 30 хвилин. Прийшла півгодини, вливаю розсіл до кастрюлі. Знову закип'ячую, додаю 50 грам води, так як в об'ємах могло трошки зменшитися водички, щоб її вистачило повністю залити баночки наші. І гарно закип'ячую. Розсіл гарно закипів, додаю оцет, даю трішечки кипнути з оцетом, заливаю баночки гарячим розсолом. Гарний насичений колір, червоний такий. Заливаю до самого верху, щоб аж трошечки збігав наш розсіл через верх. Обов'язково. Все. Закручую залізними кришками. Баночки закрутила. Перевернула баночки догори. Залишилося накрити рушничком і накрити теплим пледом до повного охолодження. Обов'язково. Огірочки простояли, повністю прохололи під пледом. Вони там додатково простерилізувалися, якщо можна так висловитися. Парилися. І можна їх ставити на зберігання до зими. Готуйте задоволенням.